Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 листопада. Сьогодні у випуску. Забезпечити субсидіями усіх, хто їх реально потребує. Про свою принципову позицію в питанні соціального захисту заявив президент України на Раді регіонального розвитку. Електронний запис до лікаря. В сумських амбулаторіях запрацювала медична інформаційна система «Хелсі». 1,5 мільйона гривень і місяць роботи. У Сумах на Добровільній відкрили стадіон з хокею на траві. Настав час об'єднатись заради майбутнього та визначити новий вимір для регіонального простору України. Про це говорили на засіданні Ради регіонального розвитку під головуванням президента України і глави уряду. Ексклюзивний матеріал телеканалу АТВ зі столиці України. Україна говорить про своє майбутнє. В столичному виставковому центрі посадовці, в чиїх руках нині державне кермо, і представники органів місцевого самоврядування. Президент України Петро Порошенко акцентує, західні партнери дають високу оцінку реформам в Україні. Однак ключове, щоб у правильність і незворотність змін в державі повірили її громадяни. Якщо 70% людей вважають, що країна рухається в неправильному напрямку, це означає, що ми всі разом, влада і органи місцевого самоврядування, не допрацьовують. І по-друге, більшість реформ носить далекосяжний стратегічний характер. Негативні і болісні аспекти проявляються одразу ж, а позитивні зміни даються в знаки за рік, за два, за три, або навіть більше. І по-третє, хоча ми і відновили економічне зростання, але темпи його наразі недостатньо, щоб відновлення рівня життя люди відчули в усіх без виключення регіонах і соціальних верств. Найболючіше питання для держави, яка будує європейську модель свого розвитку, це борги минулих періодів, акцентує глава держави. Та впевнений, саме складна економічна ситуація, війна на сході і ті ж мільярдні борги заважають нині Україні відмовитись від міжнародних запозичень. І саме тому сьогодні доводиться приймати непопулярні рішення. Уряд прийняв рішення про підвищення тарифів на газ. Добре це рішення чи погано? Ясно, що не добре. Треба чесно казати про це людям. Чи був в уряді вибір між добрим і поганим сценарієм? Ні. Уряд стояв на розтяжці між поганим і дуже поганим, між підвищенням тарифів і потужним ударом по макрофінансовій, макроекономічній стабільності держави. А це і курс, це дефіцит бюджету, це своєчасні виплати пенсій, заробітних плат, це фінансування армії. Однак президент говорить і про те, що обов'язок влади в таких умовах, щоб держава допомогла своїм громадянам. Зараз треба на 100% забезпечити субсидіями тих, хто їх реально потребує. І це не просто мій заклик, а це принципова позиція і щодо формування бюджету 2019 року до другого читання. Наголошую окремо, якщо цій позиції не буде в бюджеті, і чи її не врахує позицію президента при підготовці в парламенті, я бюджет не підпишу. Ключовий меседж засідання Ради регіонального розвитку – консолідація країни заради майбутнього. А воно у незворотності реформи децентралізації, акцентують і президент, і глава уряду. Адже за 4 роки реформи бюджети громад зросли з 60 мільярдів гривень до 231 мільярда. Люди самі змогли планувати, як вони хочуть жити і розвиватись. Ми будемо мати перші успіхи в реформі медицини. Ми будемо мати перші успіхи в реформі освіти. Ми будемо будувати більше українських доріг, майже вдвічі, ніж це було в 2018 році. Ми зможемо підвищити соціальні стандарти. Ми зможемо рухатись далі і в тому числі запроваджувати нові можливості щодо нашої енергетичної незалежності. Ми відкриваємо сьогодні всі можливості для збільшення добування українського газу, щоб не залежати від жодної країни в світі. І ми можемо це зробити. Найбільша проблема для держави – це критиканство з боку частини політиків в успіху національної ідеї реформ. Але результат буде, говорить глава уряду.
Ми запланували з 1 січня перерахунок пенсій військовим пенсіонерам. З 1 березня ми розпочинаємо наймасштабніший перерахунок пенсій для 12 мільйонів українців. Ми підвищимо заробітні плати і в освіті, і в медицині. Сумська область працює в руслі реформ, а на столичних пагорбах підтримують регіональні ініціативи, говорить губернатор Сумщини Микола Клочко. Сумська область, мабуть, перша в Україні, яка згідно закону розробляє прогноз соціально-економічного розвитку. Ви знаєте, що я давав єдине доручення по районах, по об'єднаних громадах, по містах. Більш ніж півмільярда планується в бюджеті, якщо депутати приймуть, дай Бог, проєкт державного бюджету, на ділянку по Сумській області, по трасі Суми-Київ, знову таки, як ми і обіцяли. Сумщина має досягнення, про які варто говорити в позитивному контексті, вважають і інші представники сумської делегації. Адже область на кращих позиціях у реформуванні освіти, допомозі українській армії, темпах децентралізації. Так само Краснопільська громада сьогодні є однією з найкращих, третьою України за приростом власних надходжень. Ми розвиваємося в підтримці оборонного комплексу України, налагоджена тісна співпраця в Сумській області з військовими і ви знаєте, що сьогодні розміщується декілька частин в Сумській області, які активно підтримує влада. Також Сумщина ставить для себе пріоритетні завдання в розрізі розвитку освіти. Але ми прагнемо більшого, ми прагнемо розвитку. Це дуже правильно, що збирається вся Україна на Раду регіонального розвитку. Ну і якщо буде можливість, значить будемо задавати питання, ті, які нас дуже безпокоїть. Маса вопросов, которые нас беспокоят, и мы понимаем на местах, иногда даже лучше, чем центральная власть, потому что она далеко, а мы рядом с людьми, и если нас будут слушать, конечно, все будет намного лучше. Дуже розумно, що ці питання підіймаються, тому що вони вже на декілька років як запізнились. Чому? Ми сьогодні повинні звернути увагу на соціально незахищених, і повинні звернути увагу на молодь по створенню їм робочих місць, щоб вони не виїжджали в Польщу, в Росію і в інші країни. Важливо, що рішення, які обговорюються на Раді регіонів, стають реалізованими проектами на місцях. Ми в цьому році завершили реалізацію проекту щодо створення центру надання адміністративних послуг в рамках програми «ЮЛІД з Європою». Також це продовжується робота по новій українській школі на базі опорної школи. Це нам вдалося зрушити завдяки, в тому числі, державним програмам, про які обговорюється на Раді регіонального розвитку, питання дорожнього будівництва. І в цьому році державних коштів буде інвестовано близько 36 мільйонів в дорожню галузь. Це надзвичайно великі інвестиції, які останні, ну, принаймні, 10 років не було на Краснопільщині. Загалом масштабна розмова про майбутнє України і роль кожного в цих процесах тривала близько 4 годин, де кожен почув про завдання для себе – не просто проводити реформи, а й вміти їх захищати, з вірою збудувати успішну Україну. Тетяна Полозова, Володимир Спасьонов, АТВ. Відеоверсію і засідання Ради регіонального розвитку дивіться на телеканалі АТВ 14 листопада о 20:20. З реформою децентралізації в місцевих бюджетах побільшало коштів. Однак, чи розуміють керівники міст і районів на місцях, як правильно і ефективно ними розпорядитися, і чому з багатшими скарбницями у громадах не бачать очікуваного розвитку, а в галузях освіти і медицини знову говорять, що до кінця року їм не вистачить грошей на зарплату. Фінансові питання стали основними на апаратній нараді при голові Сумської облдержадміністрації. Реформа децентралізації є однією із найбільш успішних реформ в Україні, говорить заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. Проте виникає проблема неефективного використання і недовикористання коштів місцевого бюджету. Це і стало основним питанням обласної апаратної наради. Багато, особливо міст обласного значення, місто Суми також не є виключенням сьогодні, мають ресурс, мають достатньо питань і проблем, куди можна витрачати цей ресурс. Але, на жаль, зберігаються кошти на депозитах. Наприклад, по тому ж місті Суми на загальних фондах в минулому році було залишків 109 мільйонів тільки, що нікуди. Всі ми розуміємо, що ці кошти могли б бути використані більш ефективно. І на сьогоднішній день знаходиться близько 62 мільйонів на депозитах.
Головна мета реформ в медицині – це доступність та якість медичних послуг. І як результат – скорочення зайвих витрат. У 2016 році, згідно з наказом управління охорони здоров'я, було затверджено регіональний план оптимізації ліжкового фонду. Відповідно до плану підлягало скороченню 2250 ліжок у стаціонарах районних лікарень. Зараз, за інформацією обласного управління охорони здоров'я, це завдання на місцях виконане на 20%, а це означає, що в лікарнях і досі знаходиться 1800 понаднормових ліжок. Є відділення, де сьогодні заповненість їх лише на 50%. Це фактично в кожній центральній районній лікарні послідковується. Багато хірургічних ліжок, все це дійсно, або ті заходи, які райони роблять і надають, вони скорочують ліжка, але вони не несуть за собою економічного ефекту. Тобто ліжка скорочується, але не скорочуються відповідні штати. На сьогодні саме через незаповненість скорочені акушерські відділення у Недригалівському та Серединобузькому районах. Проблема з використанням коштів у медичних закладах може вирішитись самостійно у 2019-2020 році, говорить начальник управління охорони здоров'я. Це пов'язано з тим, що в майбутньому заклади охорони здоров'я вторинного рівня будуть отримувати кошти за конкретно надані послуги. У сфері освіти обласні посадовці називають проблемою великі витрати на утримання малокомплектних шкіл. Так, з початку року утримання 92 класів з малою чисельністю учнів обернулись понаднормовими витратами бюджету. Загалом по області це 25,5 мільйонів гривень. Уявіть собі, сьогодні, наприклад, гарна потужна школа, яка загружена там, в Сумському районі, в місті Суми, в один учень, на одного учня витрачається там близько 9 тисяч гривень, а є школи в нас в селах, де по 75, по 80 тисяч гривень на одного учня витрачається. Коли 25-28 дітей в школі навчаються, ви не в класі, а в школі, а там стільки ж точно ще вчителів. То що це таке? Ми утримуємо заклади для того, щоб хтось мав роботу сьогодні або до пенсії досидів. Як наслідок, проблема з недостачею коштів на заробітну плату працівникам бюджетної сфери. За розрахунками Департаменту фінансів, до кінця 2018 року дефіцит коштів на оплату праці медиків і вчителів становить 77 мільйонів гривень. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Скільки коштів у Сумах зекономили через систему закупівель «Прозоро» та які зміни передбачає програма розвитку міського пасажирського транспорту? Про питання, що розглядали на засіданні Сумського виконкому, наступний матеріал. 126 мільйонів гривень. На таку суму у першому півріччі 2018-го планували провести публічні закупівлі через електронну систему «Прозоро», повідомляють у департаменті інфраструктури. На 17 мільйонів гривень уклали договір на закупівлю електроенергії для міста. Решті, це 108 мільйонів гривень, оголосили відкриті торги. Із цих 108 мільйонів у нас 75 проведені вже з першого разу, і економія склала 5 мільйонів, 70 мільйонів. Із цих 70 мільйонів у нас фінансування 2018 року 32 мільйони. На суму 28 мільйонів, які ми провели з другого разу, фінансування в цьому році складає 5 мільйонів 394 681 гривень. Тобто загальний об'єм фінансування всіх робіт, проведених по Прозоро, в цьому році складає 37 мільйонів. Решта суми буде виплачена наступного року, оскільки роботи на об'єктах розпочнуться або ж продовжуватимуться у 2019 році, зазначає директор департаменту. На виконкомі звітують про виконання міського бюджету за 9 місяців цього року. Як зазначила директор департаменту фінансів, перевиконання склало 2,5 мільярди гривень. Це 74,2% до затверджених призначень на рік. І на майже на 400 мільйонів гривень або на 18,4% більше попереднього року. Власні доходи в загальному обсязі надходження складають 48,8%, 1,251,9 або 72,8% до плану на рік. До загального фонду надійшло 1,177,3 мільйона гривень, 71,9% дорічного плану.
Далі на порядку денному – міська комплексна програма розвитку міського пасажирського транспорту міста Суми на 2019-2021 роки. На виконання програми передбачається 700 мільйонів гривень. Із них понад 560 мільйонів – кошти міського бюджету, решта – залучені кредитні кошти. Даною програмою передбачається придбання тролейбусів – у 2019 році 5 одиниць, у 2020 році 10 одиниць, у 2021 році також 10 одиниць. Кошти 124 мільйони, вони переходять із цього року на той, вони передбачають придбання 22 тролейбусів. На наступні роки передбачається закупівля по 6 автобусів середньої міськості і по 6 автобусів великої міськості щорічно. Більшість членів виконкому голосують за, тож рішення прийнято. Проте, на думку деяких членів виконавчого комітету, такі зміни є лише показником підтримки підприємства у належному стані, але не є показником його модернізації. Зокрема, у програмі не йдеться про впровадження електронних квитків у міському транспорті. Ремонт, модернізація. Все. Це програма розвитку, тому що вона передбачає поступове наращування парку як тролейбусів, так і автобусів. Крім того, вона передбачає модернізацію контактної мережі, капітальний ремонт тролейбусів, що також збільшить їхній виход на лінію. На засіданні члени виконкому підтримують внесення на розгляд міської ради питання про міську цільову програму із військово-патріотичного виховання молоді. Питання про здійснення місцевого запозичення для фінансування проєкту із підвищення енергоефективності у дошкільних навчальних закладах Сум. Та підтримують електронні петиції сумчан, зокрема, встановлення світлофору на проспекті Шевченка. Щодо питання зміни тарифів на проїзд у комунальному транспорті, його зняли на доопрацювання. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Команда Олександра Соколова, лідера обласного осередку ПП Євгенія Мураєва «Наші» оголошує загальну мобілізацію тих, кому через недосконалі правки до порядку призначення субсидій відмовили в наданні такого виду державної допомоги. Правозахисник готовий дійти до Кабінету міністрів, аби були внесені додаткові зміни до документу, а люди були захищені. Зміни до порядку призначення субсидій, що були прийняті у Кабміні 17 жовтня, покращили ситуацію не для всіх. Якщо раніше для призначення субсидій враховували лише людей, які фактично проживають за адресою, то нині до уваги беруть всіх, хто зареєстрований у помешканні. Тобто при призначенні субсидії будуть учитувати абсолютно всіх людей, хто зареєстрований в конкретном домовладении. И если хоть у кого-нибудь из этих людей окажется, что нет доходов, то это 100% отставание будет для лишения человека субсидии. Правозахисник, лідер обласного осередку політичної партії Євгенія Мураєва «Наші» Олександр Соколов говорить, кількість людей, які звертаються до їх офісу через відмову надані субсидій, збільшилась. Володимир Бендюх проживає сам у трикімнатній квартирі. Донька, що прописана в нього, давно за кордоном. У наданні субсидії йому відмовили, хоча окрім пенсії, говорить чоловік, інших доходів немає. Без субсидій за одне отоплення треба заплатити більше 2000. І остальное, потім домком, потім газ за 3 місяці, і, в общем, жити не на що. Обратився за допомогою к Олександру Соколову, правозащитнику, і пройшов ісковий суд повністю. І на сьогоднішній день який результат? На сьогоднішній день суд пройшов успішно. Ну, ще треба 31 день, щоб обратитися за субсидією. Олександр Соколов говорить, зняти з реєстрації людей, що фактично не проживають за адресою, чи не єдиний спосіб повернути субсидію. Якщо добровільно в соціальних службах цього робити не хочуть, позитивне рішення можна отримати через суд. Щоправда, пані Варварі пощастило менше. Навіть через суд виписати доньку, що після одруження проживає за кордоном, не може. Бо та є співвласником помешкання. Надію на отримання субсидії жінці дав особисто міністр соцполітики. Потім по телевізору Рева був, виступав 25 жовтня, і там він сказав, що можна не виписувати, а звертатися в органи.
тут соцобезпечення і отримати субсидію, якщо діти знаходяться за границею. Тому вам потрібно подати заяву в управління соціального захисту для того, щоб виключили її із складу домогосподарства. І тоді на вас і чоловіка буде призначена субсидія. Це не проблема. Дороте, виключили зі складу домогосподарства. І складу не виписати. Давайте не плутати. Не виписати, а виключити складу домогосподарства. Це різні речі. Олександр Соколов говорить, це відверта маніпуляція. Проте, аби переконати в цьому пані Варвару, разом з нею йде до департаменту соціального захисту. Здравствуйте, можна к вам з таким вопросом? По одному з центральних телеканалів міністр Рєва сказав, що в таких ситуаціях пенсионер может получить субсидию. Для этого ему нужно подать заявление об исключении ее дочери из состава домохозяйства. Вот можете ли вы подтвердить, так ли это? На сьогодні, саме з 1 жовтня, у зв'язку з набутими змінами до постанови, якою затверджено порядок призначення житлових субсидій, домогосподарства, в якому зареєстровані члени цього домогосподарства, які не мають за період, за який враховуються доходи, відповідних доходів і ними або за них не сплачено єдиний соціальний внесок. І при цьому дані особи перебувають за кордоном понад 60 днів в сукупності, права на субсидію не мають. Окрім тих осіб, які мають легалізовані документи про набуття ними страхового стажу в таких країнах, з якими Україна має відповідні міжнародні договори. Україна такі договори має з 22 країнами. Та проблема, що більшість наших співвітчизників працюють неофіційно. Много чиновников высокопоставленных манипулируют понятиями, нормами, которые они же сами приняли. Это не распространяется абсолютно на всех лиц. Я считаю, что это манипуляция. Это сделано для того, чтобы люди питали надежду, что, возможно, им до Нового года назначат субсидию. Команда Олександра Соколова готова далі боротися за права людей і оголошує загальну мобілізацію тих, кому відмовили в наданні субсидії. Будемо їздити, значить, в Київ під кабінет міністра і будемо требувати, щоб вносили відповідні правки, коли ці люди будуть захищені державством. Тому що ті тарифи, які вони на сьогоднішній день приймають, ну, то, що вони не обосновані, це полбіди, але вони направлені конкретно на уничтоження наших людей. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Запис до лікаря через планшет або телефон та електронна медична картка. В міських амбулаторіях Сум запровадили медичну інформаційну систему Хелсі. Планується, що вона дозволить медикам спростити документообіг, а пацієнтам планувати свій час та уникати черг. Чи всі відвідувачі лікувальних закладів дають раду з новим сервісом – дивіться далі. Від учора лікар-терапевт Світлана Машин зранку переглядає не паперовий журнал, а електронний графік прийому відвідувачів. 60% її пацієнтів вже уклали декларації. Тепер разом із лікарем приходять на електронні медичні картки. Більше часу можна приділити пацієнтові на огляд, на обстеження, призначення лікування та встановлення діагнозу. Раніше багато часу займало заповнення медичної документації письмово, тобто багато потрібно було писати. А зараз в системі існують шаблони, ми просто вводимо деякі уточнення. Медична інформаційна система Хелсі працює в обох центрах первинної медико-санітарної допомоги міста Суми. Це, говорять розробники, черговий крок до впровадження медичної реформи. Ми запровадили сервіс HealthyMe. Це сервіс, який дозволяє записатися пацієнту на прийом, а також це сервіс, який дозволяє зберігати і вести медичні дані пацієнтів в електронному вигляді. Крім цього, даний сервіс забезпечує підписання електронних декларацій, що, в принципі, зараз зобов'язується реформою, вже 161 тисяча декларацій підписано. І буквально пару днів сервіс тестувався, вже 2 тисячі пацієнтів завели електронні медичні картки, і сьогодні такий вже офіційний старт роботи системи. Це 9 автоматизованих реєстратур в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги, їх 2 в місті Суми. А також це початок роботи лікарів з електронним документообігом. Електронний сервіс місту передали за символічно 1 гривню. Але кошти з бюджету знадобились для технічного оснащення медичних закладів.
4 мільйони гривень для придбання комп'ютерної техніки для первинної ланки, для облаштування мереж в лікувально-профілактичних закладах, де надається первинна медична допомога. Було придбано стаціонарні комп'ютери для реєстратури всіх амбулаторій первинної ланки і ноутбуки для лікарів, щоб вони мали змогу працювати в електронній системі. У перспективі, говорять посадовці, електронна система спростить процес запису до лікаря і ведення документообігу. Адже записи у власній медичній карті, рецепт лікаря та результат аналізів пацієнти зможуть переглядати на власному смартфоні чи планшеті. Для зручності старших людей залишать і традиційну систему запису. А поки що, говорять пацієнти, черги стали ще довші. Адже кожному необхідно особисто підписати згоду на обробку персональних даних. То на так проще, пройшов очередь, зайняли, стоїш. Довго в черзі доводиться стояти? Ні, ну тут ні. Якщо к доктору, то да. Я позвонила по телефону, записалась на сок, мені треба, прийшла на прийом, без всякого. А тепер так, я прийшла сьогодні, я можу сьогодні не попасти, день перевела, а потім знову, що ж мені, 70 років вже. Не 17. Ще більше стало людей під кабінетами, дуже незручно, у лікарні немає зовсім лікарів, порозганяли по всьому місту, тепер треба їхати. Рентген і той, ну, от стара людина, вона прийшла, все в одному приміщенні зробила, а тепер їй треба їздити по всьому місту. Дуже незручно, дуже. І для кого ця реформа була зроблена? Непонятно для кого вона зроблена. Для тих, що сидять в кабінеті і заробляють на цьому гроші. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Спортивні перемоги сумчанки, сумської жіночої команди з хокею на траві відомі у світі далеко за межами Сум і України. Однак професійний і довгоочікуваний стадіон з хокею на траві для повноцінних тренувань з'явився тільки зараз. Його збудували трохи більше, ніж за місяць, з ініціативи депутата Сумської міської ради Дмитра Мнаталухи. На території саме тієї школи, де у 70-х роках була створена перша команда з цього виду спорту. На відкритті стадіону побувала і наша знімальна група. На добровільній знову свято. Цього разу урочисто відкривають нову спортивну споруду. Буквально за місяць біля школи виріс сучасний стадіон для хокею на траві. Ініціатор його появи, депутат міської ради Дмитро Наталуха, розповідає, вартість нового об'єкту – 1,5 мільйона гривень. І його б не було, аби не кошти Державного фонду регіонального розвитку. Він взагалі багатофункціональний. Тут на стадіоні можна грати і в гандбол, і в баскетбол. Але ми хотіли, щоб він був би заточений для гри хокею на траві. З місцевого бюджету не вдалося мені затягнути гроші, тому вимушений був звернутися вже до обласної влади. Попрацювали з губернатором, з Акперовим, першим заступником, Мединицю Олега Вячеславовича попросив підтягнутися. І так загалом якби прийняли рішення, що потрібно його будувати, тому що інфраструктура у нас така бідненька, тут на добровільна, і нікуди дітям просто ходити. Тому я вважаю, що цей стадіон він якраз потрібен нам тут, і ми заберемо дітей з вулиць. А це саме головне. Дмитро Наталуха говорить, важливо, що відновили, так би мовити, історичну справедливість, бо саме у колишній 11-й школі, тепер НВК-16, ще в 78-му році створили першу в Сумах команду з хокею на траві. Майстер спорту, гравець сумчанки, член національної збірної України з хокею на траві Катерина Шоколенко починала свою спортивну кар'єру тут, на добровільній. Щоправда, говорить, на тренування доводилося їздити аж на Роменську. Тепер радіє за школярів, що матимуть сучасне хокейне поле. Это очень важно, потому что для деток это будет замечательное место. Они будут здесь развиваться и как можно будет больше деток заниматься. Это самое главное. В НВК-16 вже відкрили секцію з хокею на траві. 30 дівчат почали тренування. В перспективі, і про це є домовленість, почнуть заняття із особливими дітьми. Перша школа, яка почала працювати з дітьми, с ограниченными способностями именно в двигательных аппаратах и так далее. А у нас хоккейной федерации мировой сейчас в этом направлении очень большое внимание уделяется. Вот буквально в декабре будет заседание мирового форума именно по этому вопросу. И я думаю, что именно этих деток мы тоже привлечем.
Трохи більше місяця знадобилося, аби збудувати стадіон. Для мікрорайону з більш ніж 6-тисячним населенням це неабияка подія. Чергове і не останнє в нас свято. Свято дітвори. Не треба буде нашим діточкам тепер на Ромінську їхати, а тепер буде своє, буде хокейне поле. Діти дуже його ждали, і ми в цьому році не планували його, але так сталося, що зробили. Спасибо обласній держадміністрації, яка кошти виділила. Спасибо депутату. Дякуємо, дуже активний в нас Дмитрій Олександрович. Як ви бачили, що в нас мікрорайон дуже піднімається. Та це не сказати, що раді, це дуже мало. Ми дуже задоволені, що кінці та кінців і до нас уже цивілізація доходить. Одразу в день відкриття стадіону новеньке покриття випробували хокеїстки сумчанки та дитячо-юнацької школи «Динамо». Під час майстер-класу дівчата показали майстерне володіння хокейною ключкою та м'ячем. А місцеві жителі вже з нетерпінням чекають відкриття дитячого ігрового комплексу та першої сумської медіотеки, а навесні – скверу добровільної. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.